вітаю у промову. Багатьом до вподоби стало слово «існувати», тобто бути в дійсності або ж просто бути живим. Однак не варто забувати й інші знайомі нам лексеми, що мають подібне значення. Чому б не сказати просто «бути», «жити», «побутувати»? А творити активний дієприкметник теперішнього часу «існуючий» не варто й поготів. Як же бути? Добирати відповідний контекстуальний синонім. Наприклад, існуючі закони – чинні закони, існуюча проблема – наявна проблема, існуюча ситуація – теперішня ситуація, існуючий порядок – заведений порядок, існуючі кордони – сучасні кордони. Якщо ж на думку спадає калька «неіснуючий», кажіть – вигаданий, уявний, невідомий, нереальний, фантастичний. Говоріть українською правильно. Не тягніть до нашої мови неоковирні кальки та насолоджуйтеся життям, буттям, а не існуванням.